Стрічковий фундамент заливають в два прийоми. Наскільки бути прискіпливим до робіт на предмет очищення горизонтального і поверхні вже залитої частини від залишків ґрунту, тирси, армування неперервне. Краще бути дуже прискіпливим, тому що дивіться, хлопці, дівчата, залізобетон, його треба, якщо у вас проходить, от ви бетонуєте захваткамі, так, наприклад, ось 7 місце захватки, так, і у вас тут проходить арматура, це не важливо, це може бути колони, фундаменти, перекриття, там ригеля якісь, да, і так далі, і проходить арматура, то виходить так, що обов'язково треба, щоб оцей шов захватки був чистий, щоб там не було не тільки залишків якогось сміття, а навіть цементного молочка, тому що коли ви будете вібрувати першу оцю свою частину, щебенка буде йти донизу, витисняти воду, котра буде вимивати цемент, і на поверхні буде образовуватися цементне молочко. Обов'язково це треба прибирати, обов'язково. Воно не має тої міцності, котру має бетон. Немає. Ось, і виходить так. Чому це важливо? Тому що якщо, не дай Боже, буде мусор, або ви не приберете оце цементне молочко, то ось в цьому місці ви отримуєте або розрив, або дуже слабкий шар, котрий буде під навантаженням розрушатися, да? І все. І виходить наступна ситуація, дивіться, що арматура, вона працює за рахунок того, що є сцепка металу з бетоном. Але коли ось тут з'являється оця пустота або мусор, то виходить, що ви не бетон до бетона стискаєте, ви намагаєтесь от в цій от зоні все навантаження бере на себе арматура, тому що бетон до бетону не прижимається. Так, це може бути 1 міліметр, але цього міліметру буде досить для того, щоб вийшло так, що ось произошло руйнування оцієї цепки арматури з бетону у цьому місці, і тут можуть з'явитися тріщини, котрі будуть показувати, що місцеве руйнування пройшло, немає більше сепки, зрозуміло? Тому обов'язково слідкуйте за тим, щоб в зоні стиску, де є стиск, повинно бути плотно-плотно прилягати. Тому дуже прискіпливо за цим слідкуйте. Окей?